Мам, хто я такий? Ти подарунок. Ти з'явився не просто так. Я знаю, ти відчуваєш, що не такий, як інші діти. Вправа на довіру, Бренделе! Ти і справді інакший. Кетлін, подай йому руку. Що ти робиш? У нього кров не текла. Жодного разу в житті. Може, з Брендоном і справді щось не так? Я не відвернуся від нашого сина. Він не наш син! Хто тут зі мною грається? Щось сталося? Малий ваш удома зараз? Ти одна з небагатьох на світі, хто знає, який я особливий. Ні, ні, ні! Байдуже, що ти накоїв. Я знаю, що у тобі є добро. Торі! Ні, усе ні, гаразд, ні, ми вже тут! Мама, я хочу бути добрим. Дуже.